не вмирають, їх душі ввись взлітають і в пам'яті навічно. У Дніпрі вшанували тих, хто став небесним щитом України. На одному з цвинтарів міста відслужили жалобну панахиду та згадали героїв, які ціною власного життя виборювали волю та незалежність українського народу. Про тих, кого назавжди забрали небеса, далі. Він загинув якраз той же день, коли я народився. Оце 20 березня. Про свого Сергія розповідає Вадим Якович. Батько каже, син захищати Україну пішов ще навесні 14-го. Починав стрілком, а потім перейшов у розвідники. Він пройшов і Авдіївку, і був в Донецькому аеропорту, за що він був нагороджений почесним знаком кіборга. Ну так. Думали, що вже все, закінчилося, перемир'я, а воно. І він казав ще тоді, каже, татку, ти не переживай, ще війна буде, вони так не будуть заспокоюватися. От тож він як у воду дивився. Боєць 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» із позивним «Борода» захищав рубежі Донеччини. Батько каже, першим рвався у бій і завжди був на позитиві. Та тієї ж весною, тільки вже 19-го, Сергій Валах загинув. Герою тепер назавжди 38. Від болю розривається серце матері полеглого бійця. Фото свого захисника обіймає пані Олена. На світлині її старший син Іван. Кожного вечора він мені дзвонив. Я кажу, синочок, я можу спати лягати? Лягай, каже. Рік, як матір втратила свого сина. Іван загинув 17 квітня минулого року. Не маючи бойового досвіду, чоловік пішов на війну. У них у всіх одна фраза: якщо не я, то хто? 24 лютого у 7:30 вже був біля воєнкомату. І коли я вечором узнала, що... Ну, коли він мені вже вечором позвонив, сказав, ма, представляєш, я був не перший. Він не служив ні в армії, ні в АТО він не був. Але він був таким неспортивним хлопчиком, він займався екстремальним вождінням, він закінчив снайперські курси. Ну, він там стріляв не зі снайперської винтовки, того ж він казав, що це саме джавеліни. От я ще переживала, кажу, синочка, в тебе ж там спина, вони такі тяжелі. Він каже, ма, хто тут думає про ту спину? У полеглого героя залишилось троє дітей. Тих, хто віддав своє життя за Україну та її свободу, вшанували хвилиною мовчання. Над їх могилами прозвучав прощальний салют. На могили прийшли рідні загиблих та побратими, які і самі воюють. На цвинтарі запалили свічки, поклали квіти, священники відправили панахиду. Молимося за спасіння душі. Їм вічне царство небесне, а нам, щоб ми цього не забували і завжди знаходили час, сюди приїжджали. Просто помолились, просто своєю увагою, напевно, що згадали цих хлопців, які тут сьогодні спочили. Над кожним з них майорить синьо-жовтий, як символ того, за що вони віддали своє життя. І ціну цього ми всі маємо пам'ятати щохвилини. Ольга Величко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».